Доброго дня, це громадський. Мене звати Сергій Грішин. Я і далі перебуваю в Луганську, де під пам'ятником Тарасу Шевченку відбувається мітинг за єдину Україну. Наскільки я розумію, він організований громадським сектором. І тут відбувається такий мітинг. На цьому ж місці вчора був мітинг. Я так розумію, що він тепер буде постійно. Которые хотят, чтобы украинский был Луган. Иначе нас загонят, мы скоро будем. Милиция наша нам будет рекомендовать до острой могилы скоро проводить. Слава Украине! Героям слава! Мне сообщила одна женщина, она сама из области. Она собирает по поводу воскресенья людей, кто смог бы приехать в Лисичанск. Она говорит, что они могут, даже смогут предоставить транспорт, ну, подъехать на машинах, забрать людей, потому что Лисичанские тоже хотят проводить. Отже, нагадаю, це Луганськ, пам'ятник Тарасу Шевченку, і тут відбувається мітинг за єдину Україну. І... Добрий вечір. Сергій звати з громадського телебачення. Розкажіть, що ви тут робите? Що, ну, я розумію, це дурне питання. Я бачу, що ви тут робите, ви стоїте з прапором. Так, це мітинг, я так розумію, за єдину Україну, так як був вчора. За єдину, тільки за єдину. В інше не може бути, інше нема. Багато, я думаю, людей розділяють таку думку в місті і в області? Я дуже-дуже сподіваюся, що таки більшість. Таки більшість. Так, правда? Ну, чесно, ну, всі, хто може думати. А чому ж такі акції нечисленні? Люди бояться чи не хочуть? Я думаю, бояться. Багато боїться людей в Луганську. І місто таке чесно, пасивне. Вони можуть думати, там класно, там, я хочу тут, я хочу робити в Україні, але я нікуди не піду, бо там страшно. Пасивне місто. То я вважаю, що... Ну, ви не хочете жити, я так розумію, в Російській Федерації? Дуже не хочу. А я хочу жити в Луганську, в Україні. Дякую дуже. І вам дякую. Отже, от мітинг, він почався 50 хвилин тому, я прийшов на початок його, така тут кількість людей. Я так розумію, що десь 100 плюс-мінус людей зараз. От я вам показую всіх, хто тут є. І тут на неділю, наскільки я розумію, планується в іншому місці більш численний мітинг. От, ну, подивимось. Я залишаюсь спостерігати за подіями в Луганську. Сергій Грішин, громадський телебачення.